Привіт усім, вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвієв. Сьогодні вашій увазі пропоную пряму мову президента України Володимира Зеленського щодо повернення українців, щодо перебування українців за кордоном, щодо того, що буде створюватися за кордоном і в Україні, щоб українці поверталися в Україну, щоб українців обслуговували за кордоном. На зустрічі з територіальними громадами Закарпаття було запитання щодо повернення українців, і Зеленський, відповідно, дав відповідь. Дуже вас попрошу додивитися до кінця та підтримати це відео. Повернення українців – складне питання. Передусім, я хотів би, щоб ви звернули також увагу на те, що не всіх українців дуже раді бачити за кордоном. Це не частина плану, як повернути українців, але є факти. Те, що не всі люблять українців там десь в Європі, ну це можна так само сказати, що й в Україні не всі люблять, якщо до них приїжджають іноземці. Знаходяться такі громадяни, які не люблять нікого. Вони люблять тільки себе, вони хочуть бути єдиними жителями своєї країни, свого міста, свого села. Тут без варіантів. Але в загальному, якщо люди працюють, якщо люди заробляють гроші, а реально і поводяться нормально, а українці в більшості випадків поводяться нормально, адекватно, то їм раді чи в Польщі, чи в Німеччині, чи в будь-яких інших країнах. А ті громадяни, які не хочуть українців на своїх територіях, їх надзвичайно маленький відсоток, і вони просто кричать на всю горлянку, тому їх чути. А в загальному більшість громадян Європи або якось так ставляться, що їм байдуже до того, хто до них приїхав, або підтримують, що українці є і українці нормально себе почувають в Європі. Українці, які працюють за кордоном, вони хочуть, щоб українці там залишились. Вони – це лідери і країни відповідні. Українці, які не працюють за кордоном, вони шукають спосіб, як їх змусити повернутися в Україну. Це також факт. Наприклад, в Німеччині із на сьогодні більш мільйона, 1,1, мені здається, так. І десь на сьогодні мінімум 300 тисяч ніде не працює. Навіть не роблять спроб працювати, працевлаштуватися. І тому і таких багато людей в усій Європі. Перше, так чи інакше, ця частина українців повернеться, тому що соціальні виплати і підтримки, які знаходяться за кордоном, вони зникнуть. Це факт. Зникнуть не завдяки нам з вами. Хочемо ми цього, не хочемо. Обсяги хочемо збільшувати чи зменшувати. Ні. Просто країни припинуть їм допомагати. Вони тільки розраховують на суспільства свої. Як тільки їх суспільства будуть підтримувати, щоб не платити допомогу українцям, які в їх державах, в цей момент, повірте мені, вони будуть робити все, щоб припинити повністю, їм допомагати. А таким чином українці будуть повертатися, ця частина українців буде повертатися сюди, бо це їх дім у будь-якому випадку. Те, що соціальні виплати українцям, якась допомога українцям, яка ще рік тому, чи навіть 2 роки тому була більша, а зараз вже менша, це факт. Кожна країна з кожним разом все якимось чином обмежить ту чи іншу допомогу. Але з іншої сторони вони дають можливість українцям не бути на допомозі, а йти на роботу. Не просити якоїсь там допомоги, а йти шукати собі житло. Йти на якісь курси підвищення кваліфікації, йти на курси мов і тому подібне. Тому це і так відбувається зараз, і це, як бачимо, не спричиняє повернення українців в Україну. Бачите, президент говорить, якщо перестане давати допомогу, то українці будуть повертатися в Україну. На жаль, поки що це не працює. Можливо, колись в майбутньому це буде якимось чином працювати. Але, як бачимо, європейські країни все ж таки перекваліфіковують тимчасовий захист на якісь карти побиту, на якісь інші карти, які дають можливість українцям і далі перебувати на своїй території просто без допомоги. І вони це, і українці це сприймають, і українці це роблять. Друга частина є відсоток українців, які реально чекають завершення війни, і вони сюди повернуться. Безумовно, якщо ми будемо з вами, а я вірю в це так само, як і ви,
що ми будемо, якщо не лідерами, то одним із лідерів на континенті. А якщо ви один з лідерів, є куди повертатись. Зі свого боку, ми будемо посилювати і нашу політику за кордоном. Ось незабаром з'явиться спеціальні департаменти за кордоном, які будуть представляти, як сказати, людський капітал. Це такі департаменти міністерства, над цим буде все одно перший віце-прем'єр, бо людський капітал, передусім, це робота, економіка, люди, соціальна допомога тощо, це все одно під першим віце-прем'єром Юлія Анатоліївна тут знаходиться. Яка там далі буде структура, це далі. Але два представництва, два таких департамента на сьогодні ми бачимо. В Польщі і в Німеччині, тому що більшість українців саме в цих двох державах. Ця тема мені теж дуже подобається, бо ми вже говорили, що має бути якесь створене міністерство або ще якась структура, яка буде займатися українцями за кордоном. Тут тепер президент говорить про якісь департаменти, які також будуть займатися українцями за кордон. Ну, я вже також на цю тему висловлювався. Українці за кордоном мають можливість піти там до посольств, до консульств, звернутися про допомогу, і їм там мають допомогти. Те, що держава якимось чином обмежує деякі права певних громадян України за кордоном, це вже інше питання. Але такі послуги в нас вже є, і вони вже існують досить давно на території всіх європейських країн, і не тільки. Для чого створювати ще якусь додаткову структуру, департаменти під віце-прем'єром? Мені це невідомо, мені здається, що тут просто Міністерство закордонних справ потрібно краще працювати, і все буде гаразд. І не створювати додаткових різних адмінструктур, адмінпослуг, які просто дублюватимуть ті чи інші обов'язки вже існуючих консульств та посольств. Безумовно, ми будемо говорити про наше працевлаштування там. І такі робочі місця з конкурентною заробітною платою, уж точно з конкурентною заробітною платою в конкуренції з такими країнами, як наші сусіди, це факт, все це буде. Напевно, це і повинна зробити держава. Завести гроші, зробити все, щоб ми були членами ЄС і НАТО, це те, що повинна зробити держава. Я вважаю, що це найбільша і головні міграційні перемоги. Ну, звичайно, про зарплату, коли люди чують, що в нас буде зарплата як мінімум як в Польщі, а то і як в Німеччині, звичайно, я теж за. І я би хотів, щоб так було, але поки що цього нема. Буде колись? Ну, напевно, ще теж буде для когось стимул повернутися з-за кордону, якщо, наприклад, людина в Польщі і в Україні, вона буде отримувати таку ж саму зарплату за ту саму роботу, а то й більшу. Можливо, якась частина українців захоче повернутися. Чи, наприклад, людина в Німеччині, а тут скажуть, оп, тут та сама посада і така сама зарплата. Повертайтеся. Теж, напевно, що якась частина українців може повернутися. Але поки що, ну, на жаль, в нас не такі зарплати і не такі соцпакети. Є допоміжні, такі як подвійне громадянство. І я підтримую цю ідею, так, відкриваючи можливість тільки для окремих країн. Країн Європейського Союзу, країн наших близьких-близьких партнерів. Я вважаю, це допоможе, особливо тим людям, які вимушено, невимушено, війна. Не хочу розбирати всі різні причини, різні сім'ї, бо така війна велика. Тож люди там отримують ті чи інші документи. І для нас важливо, щоб вони там щось отримали, і щоб вони не змінювали повністю своє громадянство. Щодо подвійного громадянства, я особисто не є проти. Тобто, якщо людина хоче мати громадянство України і, наприклад, Польщі, чи громадянство України та громадянство Німеччини, ну, я не маю заперечень, нехай це буде якийсь закон, це узакониться, напевно, що багато людей захоче також це зробити. Тобто, в мене немає якогось тут протиріччя чи якоїсь проблеми щодо подвійного громадянства. Чи це збереже якісь контакти тих громадян, які візьмуть, наприклад, громадянство Німеччини та Польщі? Ну, напевно, що так. Не всі, хто бере громадянство іншої країни, там Польщі, Німеччини чи ще якоїсь країни, хоче позбуватися громадянства України. Реально не всі. І багато людей хотіли би мати громадянство, наприклад, Німеччини і громадянство України.
Якщо, наприклад, держава не прийме такого рішення, скаже, ні, тільки одне громадянство і все, більше нічого. Ну, в такому випадку ті, хто візьмуть громадянство іншої країни, позбудуться українського громадянства і ми забудемо за цих громадян. Добре це чи погано? Ну, я думаю, що нічого доброго в цьому нема. Тому що та людина може ще бути і в Німеччині, і в Україні працювати, і в Німеччині, і в Україні мати якийсь бізнес, мати якісь контакти, і бути і в Німеччині, і в Україні. Там, чи в Польщі, чи в інших країнах. Тому, як на мене, я ділюся своєю думкою, я не проти цього, це скоріше плюс, ніж мінус. Але це моя думка. Ну і взагалом про ці слова, про цю відповідь Зеленського, ну, тут складно з чимось посперечатися, все він говорить вірно, треба людям хороша зарплата, треба людям захист, треба людям, щоб війна зупинилася, потрібно з людьми працювати, потрібно людям допомагати, тоді вони будуть в Україні, тоді вони будуть будувати бізнес, будувати сім'ї, будувати країну і нікуди не виїжджати. Так, це правильно і так би мало бути. Насправді ж, ну, на жаль, цього поки що немає. Війна триває, зарплати в нас такі, які є. За кордоном з українцями, ну, скажімо так, м'яко не працюють. І, ну, поки що це тільки слова. Роботи як такої немає. Хотілося, щоб було так, як президент сказав, та я за це. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.